28 липня 1899 року в селі Білки на Іршавщині народився Іван Фірцак. Людина феноменальної сили, якого так і називали – Іван Сила. Деякі його рекорди не побиті до сьогодні. Ну а в його рідному населеному пункті про нього пам'ятають і нині. Іван Фірцак народився на Іршавщині в селянській родині. На юнака з ранніх років звертали увагу через неймовірну фізичну силу. Однак ніхто не міг подумати, що простий місцевий хлопець може стати всесвітньо відомим спортсменом. Тим паче, що його доля була дуже схожою на долю тисяч інших іршавчан. У 20-річному віці він поїхав до Праги на заробітки. Він пішов заробляти, як усі заробітчани. Як ми тепер йдемо, він сів на ту тегерку. Та пішов у Берегово, а з Берегово пішов у Прагу, бо сім'я велика була, треба було щось їсти, ні, то вдома. А він був май старший, май сильний, а там робив грущиком, не знав де, десь грущиком робив. І там його замітили, що один грущик несе один міх, а він чотири міх. Звичайно, що на його фізичні особливості почали звертати увагу і за кордоном. Достеменно невідомо, хто саме надихнув його на спортивні звершення. Тим не менше, вже з 20-х років він почав брати участь і перемагати в бійцівських турнірах і змаганнях у Празі. Невдовзі він залишає аматорський спорт і стає артистом відомого празького герцверцирку, з яким об'їздив півсвіту. На афішах його називали Іваном Силою, і чимало людей йшли подивитися саме на його виступи, де він рвав залізні ланцюги, жонглював важкими предметами, гирі, кулі, штанги, лежав на розбитому склі, тримаючи на собі 500 кілограмів ваги, зубами тягнув вантажівки, гнув пальцями цвяхи, робив з них різні фігури, які роздавав глядачам. Журналісти нашого земляка нарекли закарпатським ведмедем, а Нью-Йоркська газета у 1928 році назвала Кротона найсильнішою людиною ХХ століття. На піку популярності він з дружиною повертається у своє рідне село Білки на Закарпатті. Він продовжує виступати вже як незалежний артист-атлет. Онучка Ольга згадує виступи діда в їхньому білківському будинку культури. Виступав тут у Білках, у будинку культури виступав, і дочка його лягала на скло. І один раз залізо таке шину на ніс клав, і він його на серце робив із нього. Я це бачила, маленька була, десь 10 років мені було. Дуже багато людей приходило на концерти, він по селах їздив багато. Неодноразово рідні та односельчани ставали свідками трюків Івана Фірцака просто на вулиці. Похід на морозиво міг перетворитися на справжнє шоу. Зустрів у центрі своїх друзів з Кушниці, з Довгого. Тут був магазин води Сока, рядом біля нас недалеко, його вже зараз немає. І вони приходили сюди на базар купляти худобу. І кажуть, там стояла підвода з кіньми, і кажуть, якщо б ви цього воза витягли з цього берега, то ми б вам великий приз дали. І дід зголосився, взяв нас на лавочку коні, відкарпщали від возу, і дідушка пустий віз цього подйома, де зараз напроти нас, витягнув за носом. Фото з возом нема. Натомість є чимало світлин Івана Фірцака на автомобілі. В 1927 році, ще до повернення на Закарпаття, власники концерну «Форд» на знак пошани подарували Фірцаку іменну автівку. Презентували її силачеві не просто так. Свого часу чи не найпопулярнішим фото у світі було зображення трюку, як через людину переїжджає автомобіль. Фотографія людина під колесами автомобіля – це була найбільш, як кажуть, на той час популярна відкритка поштова, не тільки на території Америки, а й всього світу. Ось людина, і цим показалося з однієї сторони, яка сильна людина, а з іншої сторони, ця компанія автомобільна використала себе, як їхні автомобілі нишкують здоров'ю людини, там, збиваючи їх. Ну і після цього, як кажуть, що він назвав їхні автомобілі, це іграшки, то власник компанії назвав, якщо ти винесеш собі цю іграшку, то вона буде твоя. Звичайно, що він її виніс. Про долю автомобіля достеменно невідомо. Хтось каже, що радянська влада прагнула розкуркулити родину Фірцаків і хотіла конфіскувати авто. Щоб цього не допустити, силач розтрощив його кувалдою. Правда це чи ні, невідомо. Внук Іван каже, що пам'ятає лише частини автомобіля. Я з автомобіля дуже мало застав. Раму і радіатор, і капоти були. І то все там біля хати стояло, і лежало, і так... Часом він нам казав, що то був автомобіль хороший, йому подарували.
Там написано було на дверках «Кротон» білими красивими великими буквами. І постійно він нам казав, яка то була хороша машина, як її розібрали, як забрали деталі на комбайна, на молотарки. Тим не менше, чоловік навіть не думав про еміграцію. В Білках був його дім. До речі, нам вдалося знайти будинок, в якому проживав силач. Саме в цьому будинку з 30-х років минулого століття проживав Іван Кротон. Наразі, зі слів місцевих жителів, родині Фірцаків цей будинок більше не належить і тут ніхто вже не проживає. А колись саме тут виросло 9 дітей, селача й численні внуки. Пан Іван, найстарший внук знаменитого Кротона, згадує, в будинку діда їм завжди були раді. Він ніколи не шкодував для них солодощів, а ще з маличку привчав до спорту. І часто брав нас на тренування. Біля хати у нього був мішок з опілками, і ми по 20 хвилин постійно мали займатися. І 20 хвилин, якщо пройшло, і треба було постійно на носках, щоб правильні точні удари давати по боксу. Далі займалися зарядкою постійно зранку і ввечері. І біг у нас був особливо від дідикого дому до річки. Тренування дали свої результати. Наприклад, його старший син Іван також був відомим спортсменом, чемпіон УРСР з боксу. Однак брати участь у тренуваннях заохочував не лише рідних, а всіх бажаючих. Розвивав, він хотів і дітям, і в Білках всі займалися, він дуже любив, то його було хобі. Його то здоров'я було, він теж зі мною займатися почав, але вже не беру увагу. Наша молодь також наслідує нашого земляка, вони ведуть здоровий спосіб життя, займаються різного виду спортом. До речі, запам'ятали Івана Фірцака не лише за його спортивні здобутки. До сьогодні ходять легенди про гастрономічні уподобання легендарного селача. Внук підтверджує, дід і справді дуже любив попоїсти. Мама щаслива була. Коли приходить дід, треба було 20 яєчок йому заразом з'їсти, палку ковбаси, ну, таку миску 10-літрову, треба було кнедликів йому, хорошу подливу, щоб все було у сметані. У літні канікули ми пасли гусей, багато у нього було 100 гусей. І ми постійно, він заразом одну гуску з'їдав. Голубці дуже любив їсти, все просив, бабка йому робила, а я допомагала. Помер Іван Фірцак 10 листопада 1970 року в рідному селі Білки. Сьогодні тут щороку проводять турнір пам'яті легендарного спортсмена. А до 110-ї річниці від дня його народження на центральній площі населеного пункту йому відкрили пам'ятник. Пам'ятник встановлено, це перша робота Миколи Глеби із Кушниці, скульптора. У 2009 році встановлено пам'ятник. Відкриття був присутні були поважні гості Василь Вірастюк. І кожного року, коли проводяться змагання, він бере також участь у нас. До речі, саме Василь Вірастюк позував для пам'ятника. У 2013 році на екрани вийшов фільм «Іван Сила», який розповідає про життя легендарного Кротона. Внуки тішаться, кінострічка і справді вдалась дуже реалістичною. Нормально все так, як було. Все так, як було, там немає добавок ніяких. Все на реалі. Наразі в Білках мріють про відкриття музею Фірцака Кротона.